На сцені Хмельницької обласної філармонії соліст оперних театрів України, Франції, Австрії, Швеції, Німеччини, Бельгії та Ізраїлю Михайло Малафій. Під керівництвом диригента Львівської національної опери Мирона Йосиповича у супроводі академічного симфонічного оркестру він виконує фрагмент арії Альфредо з опери Травіата. Диригент Мирон Йосипович каже: тут я підібрав з одного боку дуже популярні твори, з одного боку, з другого боку, вони надзвичайно такі віртуозні, блискучі. Тут дійсно потрібно велике вміння. Взагалі склад соцолістів, як би сказав, зірковий. Баритон Степан Дробіт у концерті виконує кілька арій з різних опер. Артист каже, найскладніше виконувати українську музику. Дуже потрібно обдумувати, як заспівати арію, це ж як фрагмент опери. Легше заспівати цілу партію, де ти можеш розкрити образ наповну, продумати його від початку до кінця, а в маленькому коротенькій арії показати всю величність цього образу, всю, що герой і любить, і ненавидить, і він і добрий, і поганий персонаж. У програмі твори світової опери та твори українських композиторів розповідає соліст оперних театрів Михайло Малафій. Сподіваюсь, що ми дамо гарний заряд, особливо цей складний час для всіх, не тільки для українця, для всього світу в час пандемії, тому що музика, вона несе гарні емоції. Відбудеться концерт 10 грудня о 18:30. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.